Друзі, всім привіт! Мене звати Павло Солодовник, і сьогодні я вас познайомлю з, без перебільшення, феноменальною людиною. Цей героїчний воїн вже майже 3 роки поспіль нищить окупантів в найгарячіших точках нашої країни. Це артилерист, старший лейтенант. До речі, саме його хлопці здійснили неймовірне вперше з часів війни з самохідної гаубиці «Паладін» знищили ворожий гелікоптер. Отже, давайте знайомитись ближче. Андрій Красножон – героїчна особистість війни. Це був Донбас, це безпосередньо були околиці Бахмута, та дорога, яку ми прикривали. Неймовірне відчуття, коли ти їдеш на техніці, їдеш, люди виходять з підвалів, діти, і люди розповідали, плакали, і ми там святкували, раділи, хоча було дуже складно. Якщо ми приїжджаємо в місто, і де люди живуть, де все розквітає, де все, все добре, всі раді, щасливі, значить ми з військом, значить ми своїм підрозділом робимо щось на передовій правильно. Цей гелікоптер Мі-8, бойовий гелікоптер Мі-8, ми підбили. Ще нанесли 10 влучань. Такі ризики, вони важливі, бо тоді ми розуміємо фронт і такою ціною, але це забезпечить, не може відбити спокійно на якомусь напрямку ворога в контрнаступі. І це збереже життя. Наш підрозділ був після Донецької і Бахмутської операції. Так само ми відпрацьовували ще на Солідарі. Солідар. Це так само були там наступи, ми тоді прикривали нашу піхоту, відбували ці штурми. Далі був у 22-му році, ми висунулися на Харківщину, і це було так само, так спецоперація відбувалася таємно. Щоб ми не забували, що відбулося в 14-му році, ми не забували цивільне населення, розуміло, що відбулося у 22-му, і не забувало, що відбувається зараз. Доброго вечора, ми з України. Отак ми зараз мочимо орків. Так, наша машина замаскована. Хлопці молодці. Це 12-бальна система. Так, машини не видно. То це отак є. Да, отам далі вже орки. Тому слава Україні, героям слава. З вірою в Бога і Збройні Сили України, друзі. З Богом. Вітаю, Андрій. Вітаю. Дякую, що знайшов час і завітав до нас на інтерв'ю. Отже, розкажи, Андрій, з самого початку, де народився, де навчався, зростав, ким був до війни? Доброго дня всім, радий вітати вас, друзі. Тому сам я з Чернігова, народився в Чернігові, закінчив 21-ту школу. Далі вступив до Чернігівського інституту економіки і управління, закінчив промислове та цивільне будівництво. І так йшов по фаховій інженерно-спеціальній будівництву. Я працював у корпорації «Укртрансбуд», так само у ТБ «Інженіринг». І відбудовував, робив зміни нашого міста, великі проєкти різного формату. Тому, в принципі, займався будівництвом до війни. Так само був залучений до проєкту «Чорнобиль» на ЧАЕС, тому от, ось як так було. Кілька от масштабних проєктів, саме от «Чорнобиль» і по Чернігову, чи ким займався? «Чорнобиль» так само, це був один з самих музичних моїх проєктів. Це школа побудова, будівництво прибудови імені Вільконського, школа. Дуже класний був проєкт. Так само були школа номер 3, це була термомодернізація, такі великі проєкти. Так само задіяні були в парку Алея Героїв, так само був задіяний. Ну, більшу частину так само по всіх наших таких маленьких, гарних закуточках міста Чернігова, так само робили парки, сквери і відновлювали місто. День напередодні початку повномасштабної війни, 23 лютого 22-го року. Чи пам'ятаєш ти цей день і чи вірив ти, чи були якісь натяки на те, що почнеться
така страшна війна? Ну, чесно скажу, чомусь всі казали про це, чомусь було багато чутків, але чомусь не вірилось. До кінця не вірилося. Я був вдома, я був з родиною. Тато поїхав до Києва в цей день, і чомусь ми навіть про війну не говорили разом. Ну, якось це було. І тут настає ранок 24 лютого. Яким був цей ранок і ця доба для тебе? Так, я просинаюся з себе в будинку мами вдома. Це півп'ятої, четверта ранку, телефонує тато. Тато був в Києві поблизу аеродрома, який знаходиться в населеному пункті Васильків. І каже сину, почалось, каже, почались вибухи. Мабуть, точно Росія вже йде на наступ. І вже потім, через півгодини десь, я побачив в телеграм-каналах, в інтернеті, що їдуть танки. Це люди висвітлювали з вікон будинків. І вже почались якісь дзвінки всі, хто був військовий, казали, що йде наступ, іде війна. І Росія починає рух на місто Чернігів безпосередньо. Якими були дії тебе, родини саме в цей день? Що ти запам'ятав от конкретно перші дні? Ми тримали зв'язок з татом, мама була також зібрана. Ну, ми сиділи, були вдома і очікували від новин. Дивилися телебачення, дивилися цей марафон, зразу включалися, телефонували, спілкувалися з рідними, близькими і тримали зв'язок. Просто тримали зв'язок і проходив якийсь час, і ми дивилися, як буде розгортатися події. Ми нічого не розуміли, що буде. Як ти пригадуєш саме той період, майже 40 з гаком днів по Чернігову? Коли? Це дуже, чесно скажу, це такий в пам'яті залишиться назавжди. Це як сіра зона, це щось неймовірне. Це ні з яким фільмом не зв'язати. Це перші три дні ми були вдома, облаштовували будинок, щоб я готував погреб. Я не знаю, чомусь відчувалося вже тоді, коли сталося щось таке. Вже почали вибухи, почало прилітати. Я швиденько облаштував підвал, який дід ще збудував вдома в будинку мами. Ми туди підготував всіх рідних, близьких. І ось третій день почали видавати нам зброю, почали нас готувати до того, що треба буде озброюватися. Це було на вулиці Зеленій, так само міська рада надавала інформацію, були деякі. І що, це було, да, ми одразу вступили до 119-го територіального оборонного полку Чернігова і стали на озброєння, і отримували накази, і були закріплені за містом, і знаходилися в різних містах для того, щоб перевіряти документи. Щось було, але тоді було незрозуміло, чесно скажу відверто. Але це було дуже жахіття, це за перший місяць ми побачили руйнування. Саме страшне, коли почали літаки, каби, це руйнувати просто місто по цивільному населенню, це було дуже страшно, це було жах. Як ти запам'ятав саме цей період по Чернігову у плані безпекових моментів? Були якісь виходи, диверсійні групи, чи це суто саме твоя історія по Чернігову? Це тероборона, забезпечення порядку, перевірка документів, як це було? Тероборона, так. Да. Нам дуже так швидко проінструктували військові кадрові, які нас зібрали. Треба бути закріплені були кожен на кожній своїх позиціях. Була перевірка документів. Так само було, у кого була можливість рухатись, у кого була машина. Так само були пункти, де можна було розвозити по лікарнях, брати, де пекли хліб. Тобто всі люди, хто мог, скидали деякі геолокації точки, куди можна було приїхати і забезпечити дітей, інвалідів. Це було необхідно. Так. Військові, які приїжджали до Чернігова, які рухалися зі сторони Десни, ну, з різних напрямків, вони прибували до міста, вони так само питали безпосередньо у нас, бо ми місцеві, де куди, де точки, де виїзди, де якісь це. Ми так само, що могли, допомагали, виїжджали, висувалися і співпрацювали, допомагали, підказували, що могли, бо це було дуже потреба звичайно, в тому, що виїзди-заїзди вони мали знати, і ми супроводжували, показували, це було. Як, власне, розпочалась твоя історія війни? Пам'ятаю той день, коли російські війська були відбиті, коли наші почали просувати їх, відштовхувати до кордонів Білорусі і Росії, це вже почалося, і я пам'ятаю, коли... Початок квітня 22-го року. Так, да, початок війни, так. Да. І от в ці дні, коли вже Чернігів міг трохи видихнути від обстрілів, від цього, перших три дні я одразу, мама була дуже, було складно після обстрілів, вона була
У неї було декілька там контузій, вона була дуже пошкоджена від голови, бо вона була літня жінка, їй 65 років, і вона падала на підлогу після обстрілів. І я бачу, що далі терпіти не можна, і тато залишався в Києві так само. Слава Богу, з ним все добре, і тоді я вирішив вивезти маму по коридорам, які надавали військові. Тоді, коли мост вже був підірваний, ми їхали полями, це через Осинів, але небезпечно, але завдяки військовим, злагодженим діям ми рухалися вперед. І я вивіз до тата маму, повернувся в Чернігів, сім'я дитину свою відправив до мами, до тещі, за кордон, в безпечне місце. І тоді я, чесно скажу, відверто зібрався з речами, прийняв для себе своє рішення вольове. І так як я закінчив військову кафедру ще в 11-му році, досвіду було небагато, але була впевненість, що я маю навчитися, я маю це зробити. І я просто пішов від військомату місцевого нашого і все, і сказав, я їду до хлопців, їду туди захищати нашу батьківщину. І все, це почалося мій перший крок лав Збройних сил України. І подальші дії. Тобто це був якийсь навчальний центр? Так. Спочатку ще зібрали нас декілька, бо я був офіцером, молодшим лейтенантом, офіцером запасу. І нас зібрали декілька офіцерів і відправили щоб до навчального центру. Це був єдиний. Після того, як Сумський був влучання по Сумському було університету, і там було небезпечно вчити офіцерів, тому нас відправили в Львів імені Сагайдачного, Національна академія сухопутних військ. Я був відправлений туди дуже терміново. Нас за два тижні в такому експрес-підготовці підготували на Яворівському полігоні. Тиждень були якісь лекції, тиждень була якась технічна підготовка, озброєння, щось було, постріляли, це було. І одразу, буквально за пару тижнів, я був прикомандирований до 14-ї окремої механізованої бригади. Чому саме 14-та бригада імені Романа Великого? Так? Так. Тому що це волинське, якщо я не помиляюсь, формування, там більше все ж таки волиняни. Так. Чому саме туди? На той момент, на початках війни, це я вже тоді зрозумів, Національна академія, вона забезпечувала безпосередньо ті бойові підрозділи в першу чергу. 14-та бригада вже за свої часи бувала і Дебальцево, і була, вона 14-го року воююча бригада, створена в 14-му році. Да, одна з наймолодших в Україні, але найбільш, так. І вони, там люди з досвідом. І тому, в першу чергу, я вже це потім зрозумів, на початках нас розформовували за потребою, офіцерський склад був в такі бригади бойові. Тому що коли я потрапив туди, вже командир батареї загинув, начальник штабу загинув. На початках війни, на жаль, ці хлопці, які служили за контрактом, вони пішли перші в бій, дали перший бій, і вони загинули. І тому треба було наповнювати, треба було вчитися, треба було навчати, і треба було заповнювати офіцерський склад бригад. Ти стаєш комбатом. Так. Розкажи, по-перше, про це і більше трошки про свій підрозділ, про хлопців, про специфіку роботи, яку виконують. Власне, як бути комбатом відносно молодим і в період війни? Чесно скажу, це дуже складно відповідально. Це безпосередньо, це для мене було одразу відповідальність. Не тільки за себе, а за особовий склад, за людей, за збереження їх життя. Що саме головне, я рахую і буду завжди це казати, для офіцера, для будь-якого в Збройних сил України ми маємо зберігати особовий склад. А для командира це має бути першочергово. Тому це було перше складне моральне, психологічне таке для мене. Як це зробити, коли хлопці 400 років воюють, але мені треба було їх зібрати, організувати процес і воювати, і давати відсіч ворогу. Було складно, але скажу відверто, складний напрямок, куди я потрапив одразу з 14-ї бригади, це був Донбас. Це безпосередньо були околиці Бахмута. Та дорога, яку ми прикривали постійно, була під контролем Збройних сил України на той момент, це в 22-му році. Це Кліщівка, мабуть, туди ближче. Кліщівка, Кліщівка, це були ці позиції. Але ми постійно там рухались, переміщалися, тому сказати конкретно там по цих напрямках було складно, бо там була дуже велика інтенсивність боїв, і за час АТО там було велике скупчення. На той момент це було
саме велике скупчення ворога. Бо це вже було, там війна була вже на протязі 8 років, тому це було дуже складно на той момент. Ну і складні оці умови, вони дали великий мені поштовх і велике розуміння одразу зрозуміти все по ходу. Mm. Я з кожним кроком, з кожним днем вчився. Хлопці, от завдяки хлопцям, які вже мали досвід 14 року воюючи АТО, це дало великий результат. Ми організували був у нас підрозділ, який працював злагоджено одразу. І це дало великий результат. Це дало великий результат в ході війни, тому що тоді було ще складно, бо ми працювали на радянській техніці. Mm-hmm. Це було підрозділ артилерії. Саушки, мабуть. САУ, да, артилерія САУ. Це була Акація 2С3. Mm-hmm. Це 152-й калібр ще радянських часів. Тому ворог так само застосовував там і КАБи, і артилерію важку, і РСЗВ. Але ми тоді гідно, грамотно, злагоджено відпрацьовували по ворогу і давали відсіч ті такі складні моменти. Зараз твій підрозділ, мабуть, частина воює саме на західній зброї, це паладіни, так? І також, якщо я правильно розумію, у вас там присутня і аеророзвідка, тобто, і трошки саме про підрозділ, про специфіку, чим ви займаєтеся. Да, я командир батареї артилерійського дивізіону 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого. І безпосередньо в нашому підрозділі, в бригаді, є і артрозвідка, є і саперний звод, є і снайперів. Тобто за часи війни бригада розрослася і сформувалася величезний автономний механізований підрозділ. Mm. Так як і піхота, це все, 3 батальйони піхоти в нас є, це дуже потужно. І нас нараховується близько 7-8 тисяч чоловік. Mm. Це дуже непоганий результат для бригади за час сформування. Це дуже добре. Тому наш підрозділ, наш дивізіон артилерійський, моя батарея, специфіка нашої роботи – це артилерійська робота, це цілі артилерія, піхота, прикривати піхоту наша при штурмах, відбивати штурми ворога, угу. Безпосередньо знищити його, якщо є потреба, якщо є ціль, то ми робимо це в своєму, працюємо в цьому напрямку. Як то кажуть, в артилерії ми робимо все, що можемо. До речі, на початку нашого інтерв'ю я згадував, що Київ. Хрестоматійний приклад вашої роботи – це знищення з артилерії, мабуть, я розумію, це було з паладіна, ворожого гелікоптера. Так? Це не характерно взагалі для війни. Розкажи, як це було? Так, ще скажу, що нам надали у 22-му році натівське озброєння бельгійське. Це модифікація паладіну М109А2. Да, це САУ, самохідна артилерійська установка, 155-й калібр. Да. Що стосовно гелікоптера, це була важлива ціль. Нам десь за тиждень мені безпосередньо прийшло розпорядження, що бути уважними, на вашому напрямку буде відпрацьовуватися дуже важлива операція, яка нам не повідомляють, тому що ворожа? Для таємності. Да, ворожа операція, але не повідомляють нам, бо для того, щоб це збережилося в тайні, щоб менше було витіку інформації, на жаль, так є. Тому мені повідомили, я підрозділу постійно казав, будемо наготові, тримаємось, завжди наготові, була техніка обслугована, все замаск. Ми розуміли. Я розумів, що буде якась ціль. І хлопцям я повідомив, що ми будемо відпрацьовувати. Mm-hmm. Десь щось буде. І коли надійшла ціль, одразу це було терміново, швидко до роботи. Ми дуже складно завдяки підготовці, завдяки злагодженій роботі особового складу і завдяки підготовці ми було. Було, я пам'ятаю той момент, мені віддали ціль, ми розрахували, і перший постріл – 2 хвилини. Це менше 2 хвилин пішло до першого пострілу, це по нормативам дуже добре. І перший снаряд був влучання. Потім, коли ми вже попали біля гелікоптеру, це десь 10 метрів. Він був на землі, так? Так, вже аеророзвідка тоді приїжджала, нам хлопці повідомляли, що вони дивилися, вони розвідували цей тиждень. Від моїх позицій на моєго підрозділу, це відбувалося за 16 кілометрів на населеному пункті Орлянське, це вже Куп'янщина була.
після контрнаступу. Там вони дуже себе відверто якось ворог почував, літав, перевозив особовий склад. А ми знаємо, що гелікоптери перевозять тільки офіцерський состав. Це великий, це від майора і вище. І вони дуже там себе почували спокійно. І ось на той момент не було ні FPV, не було дальніх цих точних ударів, не було. І було прийнято командуванням рішення, дуже рахується, дуже круто. Ми підготувалися, і вони дали нам чітку ціль. І ми спрацювали з двох гармат, з різних напрямків, просто миттєво. І це ворог не зміг. На жаль, там інший гелікоптер, він втік, але цей гелікоптер Мі-8, бойовий гелікоптер Мі-8, ми підбили. Ще нанесли 10 влучань, і казали вже тоді розвідка, що десь було близько 25 офіцерів, які погрузилися на борт, і він мав злітати. І от в цей момент, коли вони погрузилися, перший снаряд влучив, і далі вже він нікуди не втік, і ми знищили його. Да, це було вперше. Це відстань 16 кілометрів. Неймовірно. Це дає можливість на озброєння, яке надають нам партнери, воно працює і на від 10 кілометрів, це я кажу про свою САУ, дуже ефективно, до 40 кілометрів. Це дуже, він більш точна, більш потужна. І ворог це відчуває на фронті, що і вони полюють за нами. Тому коли вони знають, що ми десь тут є, тому ми для них ціль номер один. Стосовно інших цілей, це можуть бути рухома ціль, так? Там важка бойова техніка, це можуть бути якісь командні пункти, це скупчення особового складу. От по чому ви працюєте? Скажу відверто, да, от на початках ми відпрацьовували безпосередньо, відбивали навіть штурми, били по БМП, піхота, жива сила піхоти за рахунок касетних боєприпасів, це дуже ефективно працює. Але з часом ми розуміємо, що є дефіцит боєприпасів, і не так швидко нам видають ці наші снаряди, да, які нам безпосередньо потрібні. Тому з інтенсивністю боїв, з інтенсивністю напрямків ми почали вже аналізувати ворога, ми почали аналізувати і дуже обережно відноситися до кожної цілі. Відпрацьовувати вже більш обережно. Але це як так само піхота, це Урали, це пункти дислокації так само особового складу, пункти управління до 200 чоловік. Це дуже важлива ціль. Там, так само штурми, які відбуваються постійно, і ми до цього готові, і до цього відносимося вже обережно і трошки аналізуємо. Вже стараємося дуже економно поводитись. Розкажи про основні доленосні, які тобі запам'ятались битви, тому що, якщо не помиляюсь, ти брав участь і в контрнаступі, і по звільненню чимало населених пунктів саме. Так, наш підрозділ був після Донецького і Бахмутської операції. Так само ми відпрацьовували ще на Солідарі. Солідар. Це так само були там наступи. Ми тоді прикривали нашу піхоту, відбивали ці штурми. Далі був у 22-му році. Ми висунулися на Харківщину, і це було так само. Так, спецоперація відбувалася таємно, і нас готували до цього. І десь уже на початку, десь на середину серпня, на початку вересня, на середину серпня, десь 22-й рік, відбувся контрнаступ Харківщини, так. І там було дуже багато звільнення населених пунктів, але більше всього, коли ми підтягнулися на район Кутузівки і підтягнулися до Білгорода, до кордону з Білгорода, скажу відверто, там ворог показав себе дуже сильно, там була регулярна армія, там були навчені підрозділи, вони відпрацьовували по нам, було дуже складно. Ми відчули різницю, бо там стояли професіонали. На кордоні, там стояли такі ж самі артилеристи, такі ж самі грамотні, і було дуже складно. Але ми утримали той напрямок, не віддали, і далі рухалися вже на Куп'янщину, де звільняли постійно. Населений пункт за населеним пунктом, це там було і Василенкове, Гетьманівка, Гракове, Шевченкове, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. І далі до за річкою Оскіл, ближче до кордонів Луганської області і кордонів РФ, які межує з Харківщиною, ми відтягнули ворога туди.
Який момент з війни тобі запам'ятався найбільше, те, що в пам'яті закарбувався і чому? Чесно, більше всього, да, запам'ятався це контрнаступ Харківщини. Було таке дивне відчуття, але ми рухалися по своїй землі, ми їхали. Люди були. Це неймовірне відчуття, коли ти їдеш на техніці, їдеш, люди виходять з підвалів, діти. І знаєте, це дуже, дуже складно дивитися морально, коли ворог застосовував все. І знаєте, такі були бридкі, і люди розповідали, плакали, і ми там святкували, раділи, хоча було дуже складно. Це було і морально складно, і морально гордо, що ми рухаємося далі. Що рятували людей, рятували територію. Що найголовніше на війні? Ну, найголовніше на війні, чесно скажу, бути думкою про те, що ми маємо зробити свою роботу правильно, ми маємо думати тільки про свою сім'ю рідних, про близьких, про перемогу, не думати не про ніякі свої амбіції, не про який ріст військовий, не про що, тільки думати про те, що ми маємо зробити свою роботу. І так само підбадьорювати свій особовий склад і своїх людей, свій підрозділ, навіть солдат може підбадьорити командира, це дуже важливо. Підтримка один одного і працювати в команді. Тоді ворог відчуває це все, і тільки злагоджена робота, вже не час, не раз показувало нам, що злагоджена робота, вона дає результат. Дає результат. Ну, загалом про це не прийнято говорити, але спілкуюся з багатьма військовими, з багатьма воїнами. І чи у вас в підрозділі все так злагоджено, чи всі однодумці і, як то, знаєш, така фраза є, що це ті люди, з якими і в розвідку пішов би. От чи все ідеально на війні? На жаль, не з усіма. Не з усіма. Є винятки завжди, є завжди. Це проблема. Це проблема завжди, тому і в бригаді є розбіжність у людей. Але ну, більшість, слава Богу, більшість і направлена на правильні дії, на правильну якусь дію, на одне діло, бо піхота без артилерії ніяк, артилерія не може без авіації. Коли це все з інерції працює єдиний механізм, то ми військо, яке можемо. Тому є розбіжності, але стараємося відокремлювати таких людей, бо не на часі. Не на часі розбиратися з проблемами. Якщо є питання, якщо він десь не з нами, на нашому напрямку рухається, бачиться інакше. На жаль, такі люди йдуть в тил, ми таких людей прибираємо, бо треба рухатися вперед, йти до перемоги, а не розбиратися. Все буде після війни, не зараз. Які загалом проблеми ти бачиш на фронті, в армії, от ти людина, все це бачиш зсередини? Чи є моменти, які б ти прагнув би вирішити? Так, я скажу відверто, чисто рахуюсь на свої бачення, на свій досвід. Я рахую, що багато командирів, вони мають зараз просто зібратися і, ну, які от не бачили безпосередньо зону бойових дій, ніхто не був там всередині всього того, що відбувається поряд з солдатами. Я рахую, що не можна ставити таких людей на посади, бо це дуже... Це дуже, дуже складно зрозуміти, але це дуже впливає на збереження життя, на бойовий дух підрозділу. І це дуже важливо, коли ми інколи робляться якісь накази, які трохи мені були незрозумілі. Але, на жаль, їх приходиться виконувати, але дивлячись своїми очима і бачити своїми очима ту операцію, яку ти виконуєш своїм підрозділом, зберігаєш своє життя, інколи накази бувають такі, що мені здається, що треба робити ротації, треба міняти. Люди не всі можуть бути постійно на війні, все це треба розуміти, і до цього треба якось відноситись нормально. І треба, кажу, кожен командир має ставитися до цього нормально, якщо хтось може краще, хтось може вміє, бо війна постійно, фронт міняється, міняється дуже швидко. І не кожен встигає за цим темпами змінитися і прийняти важливі рішення, які наближають нашу перемогу. Інколи буває так, що безлузді накази, і це, на жаль, я стикався з цим, на жаль. Чи можна одним реченням сказати твій спіч, що в армії дуже багато досі совка? Чи це трошки інша історія, що це більше
індивідуальні речі людей? Ні. Я скажу так, савок є, але за рахунок от молодих хлопців, які зібралися на початках, вони пішли і вони це все розбавляють дійсно. Але савок є. Присутній, але більш у вищому командуванні. Ми стараємося, молоді хлопці, працювати з ним, розказувати, як ми це бачимо. Десь чують, десь йде якась розбіжність, десь чують, десь сполягаються на нас і кажуть, робіть, ви краще знаєте. Тобто є, ось, є робота, але вона так само, вона робиться все під час війни, на фронті все йде, діалог є, але так само приходиться працювати, прикладати ще до цього зусилля, бо це, він так просто не ну є, і, на жаль, є, трапляється. В той же час, звичайно, війна, і військові самі розуміють, що їм робити. І ми спостерігаємо, ну, на жаль, дуже багато невдач, але не забуваємо, з ким ми воюємо. І в той же час просто феноменальна історична штука, коли частина Курської області захоплена, звільнена, можливо так, тому що взяти до уваги історичну ретроспективу, то це українські землі. Що ти думаєш взагалі про Курську спецоперацію? Що я стосовно думаю? Я рахую, що це дуже, дуже правильний, стратегічний, але дуже ризиковий момент. Але якщо дивіться, ворог нас переважає. Я не стратег, але ворог переважає нас в кількості, в особовому складі, це без, ми це знаємо, в ресурсі. Якщо йому, ми ж як бачимо, що затяжна війна, йому це підходить, нам ні. І тому, щоб зробити стратегічні такі прориви, зробити морально дезінформувати противника, перетягнути якісь війська, бо тоді війна переноситься на інший бік. Ми дивимося, це стратегічно важливі, я рахую, рішення командування, що стосовно, де, як на Курщині вони, наші почали рухатися вперед, одразу же нам доповідали, але не одразу, через певний час, що з нашого напрямку почали відтягувати туди БК, війська, і вони почали рухатися назад. Зрозумійте, це важливо. Такі ризики, вони важливі, бо тоді ми розуміємо фронт і такою ціною, але це забезпечить, не може відбити спокійно на якомусь напрямку ворога в контрнаступі. І це збереже життя, і ми не можемо втратити велику територію. Тому я вважаю, що це стратегічно важливі такі виклики. Командування має на це право і дивиться, я рахую це правильно. Андрію, ти на кілька днів повернувся з самого горнила війни в прифронтовий, але більш-менш мирний, спокійний Чернігів. Які відчуття? От що відчуває людина, військовий, який роками на передовій воює і потрапляє, скажімо, зовсім в інший вимір? Скажу я особисто за себе. Я рахую, що кожен офіцер Збройних сил України має таку думку. І от я, мене підтримував завжди так само командир батареї нашого дивізіону, світла йому пам'ять, Саша Єлісєєв. Я буду завжди боротися за те, щоб зробити йому героя посмертно. Він казав, якщо ми приїжджаємо в місто, і де люди живуть, де все розквітає, де все добре, всі раді, щасливі, значить ми з військом, значить ми своїм підрозділом робимо щось на передовій правильно. Це важливо дуже, це класно, що так має бути. Я так само підтримуюсь такої думки, що це важливо. Я тільки з такими думками приїхав додому, радий, що місто живе і нема вибухів, тому ми ж з хлопцями на передовій робимо правильно. Це моя позиція. Ви однозначно робите правильно, ви забезпечуєте мир, спокій, захищаєте, і завдяки вам все це відбувається в Чернігові зараз під відносно мирним небом. Питання інше. Чи не згас інтерес у цивільних до проблематики військових? Чи не зменшились донати? Чи не зменшилась увага і підтримка саме з боку цивільних? І от ти вже кілька днів тут, в Чернігові, як ти можеш охарактеризувати увагу до військових? Чи приділяють увагу якось тобі, чи взагалі не звертають увагу там рідні, близькі, знайомі? Ну, зменшуючи сукупність питання, чи не зменшилась увага цивільних до війни? Зменшилась. Особисто скажу, зменшилась чомусь ще з 22-го року.
Ми це відчули. Це дуже було відчутно, бо той фронт, я ж казав, завжди постійно змінюється, постійно щось відновлюється, щось треба. І я відчуваю, що вже всі втомилися щось робити, щось допомагати, щось. Це розуміння. Тому ми навіть серед військових ми один одному допомагаємо автомобілями, допомагаємо дронами між собою. Десь є ще якісь там люди свої, які там ще щось стараються, але це дуже точечно, точково, скажу відверто. Але так, да, це змінилося, це відчутно. Яку роль волонтери відіграли і відіграють у війні? Волонтери, справжні волонтери, які вкладають все для нашої перемоги, це наш тил, це наша як то кажуть, невидима зброя, але це дуже великий внесок. Якщо б не волонтерський рух, якщо не волонтерське направлення це, якщо не волонтерська підтримка різного ступеня, моральна, психологічна, матеріальна, автомобільна, ремонт, який вони надають, це було б неможливо. Наразі це було б неможливо. Нам би було армії дуже складно, тому я скажу, що це дуже важливо, це дуже правильний рух. Повертаючись до передової, яка зараз обстановка по твоєму напрямку, де зараз ти знаходишся, тому що дуже часто те, що там і на Діпстейті, і в новинах, воно кардинально відрізняється від реальної ситуації. Звісно, тому кожну годину, кожну добу міняється дуже все. Все міняється, ворог постійно наносить удари, постійно не змінює тактики. Ми бачимо це по різних напрямках, по Донбасу, по Вовчанську. Зараз ми бачили мирне місто рік назад, зараз там його стирають з лиця землі. І вони прориваються, штурмують, так само б'ють по наших позиціях. Тому, чесно скажу, напруження завжди є. Тому вони не покидають сили нас відбити, захопити ще більше нашої території. Тому ворог після Курської операції, вони почали рухатись, вони почали десь агресивніше бити, по мирних містах більше. Так само більше почали завдавати удари по позиціях Збройних сил України. По нам постійно працює артилерія, і каби, і все. Тому складновато, дуже складна зараз ситуація на фронті. Росія дуже сильний ворог? Скажу, вони вчаться, вони так само закінчували вузи артилерійські, так само, як і ми, так само такі хлопці, як я, так само там вчаться, так само хочуть вижити. В них мотивація якась своя, в нас захищати свою рідну землю, не допустити. Але я не скажу, не треба недооцінювати ворога. Він вчиться, його дуже багато, він так само швидко перестосовується до фронту. І він дуже складний, він дуже потужний. Це треба розуміти всім. І тому, кажу до цивільного населення, до хлопців, які зараз чують, це треба розуміти, що він не здасться, він просто не закінчиться якимись словами. І це дуже потужна кількість людей, тому ще багато роботи. Україна переможе Росію, і яким ти бачиш фінал війни? Мені здається, Україна вже перемогла в цій війні, але нам ще треба час це все допрацювати. Так само, ми вже переможці. Вони не зробили нічого, як обіцяли. Вони, як би там не казали на своїх цих пабліках, що вони там десь кудись. Ні. Весь світ цивілізований, всі, навіть на тій стороні за поребриком бачать, що відбувається в світі, що відбувається в Україні, як ми відносимося до один одного, до навіть полонених. Це все бачить. Тому я скажу, ми вже перемогли. Нам треба трошки ще часу всім доробити і допрацювати те, що можемо. Ну і не втратити все, що в нас зараз є. Не втратити, це саме головне. А яку країну бачу за 5 років? Хочу бачити країну за 5 років таку, щоб ми не забували, що відбулося в 2014 році. Ми не забували, цивільне населення розуміло, що відбулося в 2022-му. І не забувало, що відбувається зараз. Щоб воно якось історично відкладало свою ідеологію в тому, що відбувається. І навіть через 5-10 років ми маємо знати,
що трапилося, хто був на обороні нашої держави, згадувати ветеранів, так само допомагати, включатися, вчитися і бути організованим однією якоюсь нацією суспільства. Бо мені здається, зараз народжується нація українців під такий складний час. Тому я бачу таку країну через 5 років. Дрію, наприкінці нашого інтерв'ю, от твоє звернення, що б ти побажав всім українцям, військовим, цивільним, волонтерам, дітям, дорослим, всім тим, хто в ці надскладні часи згуртувався, об'єднався і продовжує виборювати цю надзвичайно складну незалежність. Що б ти побажав? Друзі, я бажаю вам всім терпіння, сміливих рішень, бути завжди поряд зі своєю сім'єю, підтримувати один одного. Знаєте, впроваджувати і де би ви не були, в якої точці світу, завжди продовжувати культуру українську і пам'ятати, що з вірою в Бога і Збройні Сили України у нас все буде добре. І триматися і з вірою в Бога і Збройні Сили України. Друзі. Андрію, дякую за інтерв'ю. Було дуже цікаво. Дякую за боротьбу. Слава Україні! Героям слава! See.